Вітаю вас, друзі. Російські посадові особи нарешті відійшли від шоку, від ступору, у якому вони опинилися після єврейських погромів у Дагестані, і почали видавати заяви, звісно, звинувачуючи у всьому Україну. Реалізація очередної деструктивної акції, непосередственна і ключова роль була відведена преступному київському режиму. Підключилися і російські пропагандисти із дуже змістовними заявами. Пропагандист Соловйов ще поки не вийшов остаточно зі ступору і ставить постійно у пустій студії сам собі питання. Куди вони поперлись? Кого вони хотіли там знайти? Яку задачу вони преслідували? Задається питаннями і Владимир Путін. Його дуже непокоять павуки. Де той самий павук, який намагається окутати свої... опутати свої паутини. Павуків на так званій Росії тепер будуть кидати до тюрем на 10 років. По 10 років тюрми. 10 років тюрми, мінімум. І хоча російська влада надуває щоки, російські пропагандисти погрожують росіянам, росіяни усе одно і далі виходять проти євреїв. Не треба нам вообще ні одного сюди євреїв. І це наслідки російської ж державної політики, а це означає, що рано чи пізно у тому чи іншому місці на так званій Росії і далі траплятимуться подібні історії. Історію із погромами у Дагестані самі ж росіяни люблять порівнювати зі спробою повстання Пригожина. І дійсно деякі паралелі тут є. Но ви ударили ножом в спину Росії. Вонзили нож в спину настоящих героїв, учасників СВО. Це ж було вже. Це удар в спину. Так само, як і у випадку із бунтом Пригожина, російська влада опинилась у паралічі. Вони не могли оперативно і швидко реагувати. Вони не знали, що їм робити. Так само, як і у випадку із бунтом Пригожина, Владимир Путін відчув, наскільки хитке у нього становище, і що він раптом, внаслідок подібних подій, може втрачати владу. Та й сам він учора казав про те, що це було дуже схоже на смуту. Заказчики діють в відкриту і нагло. Іменно нинішні правящі еліти США хочуть розколоти нас, що стосується Росії, ізнутрі ослабити і посіяти смуту. У тому, що росіяни є антисемітами, винна Україна і, звісно, Сполучені Штати Америки, бо це, напевно, саме от підрозділ Сполучених Штатів Америки шкодував, що він не може поїхати вбивати євреїв. Це, напевно, американські пропагандисти розповідали, що напад Хамас на Ізраїль корисний так званій Росії, і, напевно, іще один американський пропагандист казав, що він не співчуває розстріляним, вбитим мирним мешканцям у Ізраїлі, а окремі представники ПВК «Вагнер» зі Сполучених Штатів Америки писали про те, що це спеціальна операція із денацифікації Ізраїлю. Клятим агентом Сполучених Штатів Америки виявився навіть Рамзан Кадиров, який розпалював ворожнечу проти євреїв. Ви бетхел це людка. Іджукч. Да імена дом, пермерзам, один, да імена дезам, дохлим, мабуть, дом. Ми повністю підтримуємо дії Палестини. Хоча, напевно, Рамзан Кадиров вже припинив свою роботу на ЦРУ, чи на кого він там у Сполучених Штатах Америки працював. Він, як справжній хазяїн свого слова, узяв його назад. Рамзан Кадиров назвав неприємливим погроми і призиви к насилю по отношенням к євреям. Але досить швидко замість Рамзана Кадирова агентом Сполучених Штатів Америки став пропагандист Соловйов, який продовжив розпалювати ворожнечу проти Ізраїлю. Чим ви тоді відрізняєтесь від ізраїльтян, які вважають нормальним бомбити? Душити, долбити. 8 років. 8 літ. Ну а Владимир Путін під час свого стендапу про смуту номер 2 вирішив, напевно, забрати Оскар у Олексія Навального. Виявляється, воєнний злочинець і вбивця жінок та дітей не може дивитися, як гинуть жінки та діти, і у нього аж кулаки стискаються. Коли дивишся на окровавлених дітей, на погибших дітей, на те, як страждають жінки, старики, як погибають медики, звісно, і кулаки зжимаються, і сльози наворочуються на глазах. І це Владимир Путін ще не чув іншу історію, від якої він точно розплакався би, про те, як нещасних дагестанських поліцаїв у трусиках розпинали у аеропорту. Моїх двох ребят чуть не розтоптали там, возле ВІПа, де ворота зламали. Ні, конкретно, от мой зараз один бабой знімає. Ось йому зламали, коротше, да, синяк поставили. Але нічого страшного, це усього лише була демоверсія громадянської війни. Ви бросали камні ваших сограждан
формі Росгвардії і поліції. Владіміра Путіна неабияк налякала ситуація у Дагестані, бо він відчув, що він знову нічого не може контролювати. Але він сподівається, що буде. Він сподівається, що він владнає цю ситуацію. І вибір настоящого мужчини, настоящого воїна, взяти в руки оружие і встати в строй со своїми братьями. Кремль запустив інформаційну кампанію, мовляв, усі, хто хочуть організовувати антиєврейські погроми, мають їхати і вбивати українців, долучитися до інших терористів. Там, в Дагестані, не ищите терористів. Терористи тут, ми працюємо. Але конфлікти всередині так званої Росії усе одно будуть відбуватися і надалі, тому що російські пропагандисти впевнено працюють над цим. Той же таки Соловйов тепер починає обзивати усіх мешканців Дагестана і каже, що Дагестан – це взагалі якась кримінальна недореспубліка. Не в перший раз це відбувається на території Дагестану, де діють устойчиві преступні групіровки. І кожного разу, коли ситуація почне виходити на так званій Росії з-під контролю Кремля, кожного разу російська влада буде впадати у ступор і не зможе реагувати, як не реагувала завчасно на події у Махачкалі. Попытались поджечь єврейський культурний центр. Далі несколько суток на розгон врагу. Неабияк стурбований російський пропагандист Соловйов, який сам розпалює ворожнечу всередині так званої Росії, чекає, коли ж вибухне у якомусь іншому місті. Я вижу в этом подготовку к возможным выступлениям среди радикально настроєних представителей разнообразных діаспор в самых разных городах. І у Карачаєво-Черкесії також проходять антиєврейські виступи. Ми не хочемо жити по сусідству з євреями. Ми не хочемо, щоб через кілька десятків років було те ж саме, що і на Палестині. Поневолений народ, який живе у окупації і у якого забрали його землю, дуже переживає, що євреї заберуть у них землю. Ми не хочемо потеряти свою землю і своє наслідя. Погроми у Дагестані показали, що російська влада – це колос на глиняних ногах. І питання його падіння – це тільки питання часу. У той самий час росіяни у цій історії показали своє звіряче обличчя, і мене дуже дивує реакція Ізраїлю. Точніше, відсутність реакції. Є тільки скупе повідомлення, що ізраїльтянам варто покинути Північний Кавказ. І все. Ну а тим часом на Авдіївському напрямку тривають дуже важкі бої. Росіяни майже не використовують вже техніку під час штурмів, хоча інколи усе ж таки виїжджають колонами і традиційно, як завжди, горять. Штурми переважно росіяни намагаються здійснювати силами піхоти, але і по піхоті постійно прилітає, у тому числі дрони камікадзе. Російський інфопростір дуже трясе останніми днями на тему Авдіївки. Пропагандисти прямо скаржаться на величезні втрати. 1500 – это, опять же, если брать, то это как минимум 3 полнокровных батальона. То есть фактически был вычеркнут полк, который просто взял и исчез. Але ви не думайте, що нашим воїнам на цьому напрямку легко. Хоча ворог і несе величезні шалені втрати, росіяни продовжують намагатись атакувати і оточити Авдіївку. Мікадзе дуже серйозно впливають на ситуацію на полі бою. Я про це кажу постійно. Але днями ось іще один російський танкіст поскаржився, що російські танкісти бояться вдень виїжджати, тому що постійно по них можуть прилетіти саме дрони. Роботу я в основному в сіре время суток, ну, либо ночью. Так як днем это работают у них і дрони, камікадзе, а ночью вони не можуть працювати. У них нету тепловізорів, пусків. На багатьох напрямках фронту російська техніка вдень ховається. Російські танки бояться наближатися ближче, ніж на 10-15 кілометрів. Росіяни в основному здійснюють свою активність на більшості напрямків тільки вночі, але у мене для них є погані новини. Хорош! Дякую вам за постійну підтримку Сил оборони України. Ваші донати допомагають винищувати російських загарбників і їхню техніку, і ваші донати рятують життя нашим військовим. Тому, будь ласка, продовжуйте і надалі допомагати Силам оборони України.